У Кременчуці проходять благодійні акції та турніри для збору коштів на будівництво дитячого спортивного майданчика за ініціативи кременчуцького боксера Сергія Радченка. Про це він сьогодні розповів під час прес-конференції. У мене виникла така ідея построїть дитячу спортивну площадку на першому занасипі, чого остро, звісно, не вистачає. За словами Сергія, він домовився з керівництвом тенісного клубу «Прем'єр», щоб вони виділили їм територію для цього майданчика. Працівники клубу беруть на себе відповідальність за утримання території і нададуть вільний доступ для жителів та гостей Кременчука. Для втілення цієї ідеї необхідно близько 240 тисяч гривень. Участь приймають всі діти, взрослі, родителі, ребята приходили, вообще со своими взрослыми, там, с детьми приходили. То есть достаточно людей, которые желающие потренироваться, а тем более поддержать как бы такую вот акцию. Вже через місяць у Кременчуці відбудеться благодійний фестиваль спорту. 25 липня спортивні клуби міста зможуть презентувати себе та провести майстер-класи. Усі зібрані кошти боксер планує витратити на зведення дитячого майданчика на першому занасипу. Большой масштабный такой фестиваль спорта, который будет длиться целый день, то есть с какими-то небольшими перерывами для перекуса, отдыха. Будет интересная программа от наших ведущих, будет выступление певцов, в общем, будет сцена, но будет все очень красиво и ярко. Поэтому приглашаем всех еще раз, тех, кто хочет принять участие, показать себя тренеров, и всех желающих присоединиться, купить билет и таким образом поучаствовать в благотворительной акции. Эти все деньги, опять же, пойдут на строительство детской спортивной площадки в клубе «Прем'єр». Крім того, у Кременчуці буде проведено благодійний забіг «Ми поряд» на півмарафон. Це буде вечірній забіг, старт якого запланований 4 липня на 18:00. По закінченню пробігу на учасників чекають фінішні пакети та медалі. Сергій Кірчик завірив, що це буде дуже цікаво та оригінально, не так, як у інших. Основний формат заключається у тому, що люди пробігають кросову дистанцію, стартуючи тут з комфортних умов тенісного клубу «Прем'єр», одночасно на трьох дорослих дистанціях – 5, 10 і 21 кілометр. 21 – це саме напівмарафонська дистанція найбільша. А також під час забігу, аби було доволі таки цікаво і батькам, і глядачам, буде проведено дитячий забіг 400 метрів для дітей зовсім маленьких, до 7 років. Боксер поділився, що між фестивалем спорту та забігом планує провести ще й шахматний турнір. Теж буде благотворительний і теж взнос весь піде на будівництво площадки. Нагадуємо, що всі кошти, зібрані під час спортивних заходів, спрямують на зведення дитячого спортивного майданчика. Керуючий тенісного клубу «Прем'єр» Дмитро Шевченко додав, що вони хочуть створити місце для людей, щоб можна було приходити займатися не тільки тенісом, а й в цілому гарно та корисно провести час. Тут хороший парк, в ньому нічого немає. Ми давно чогось хочемо робити. Тобто ми постійно волонтеримо в плані уборки. Ну и за своей территорией тоже следим, она у нас постоянно открыта, в открытом доступе. Мы только за, чтобы сюда люди ходили и смотрели здесь, что здесь происходит. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.